генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен відвідає Україну. Про це повідомив глава місії України при НАТО Ігор Долго. За його словами, візит триватиме всього кілька годин. Глава Північно-Атлантичного альянсу зустрінеться з керівництвом нашої країни, щоб обговорити нинішню ситуацію та перспективи розвитку подій. Такий обмін думками необхідний перед самітом НАТО, що пройде 4-5 вересня в Уельсі. Україна стане однією з головних тем цього зібрання. В його рамках також відбудеться засідання комісії «Україна-НАТО». We'll be right back.